Переїзд закритий з 8 ранку до 22 години вечора. Тут тривають ремонтні роботи. ДАІшники говорять, що начальник Дарницької дистанції колії Південно-Західної залізниці Володимир Сестринський не мав права давати команду починати ремонтні роботи. Мовляв, не було відповідного дозволу. Володимир Сестринський від коментарів утримався. Бажано це не знімати, бажано звідси уїхати, не мішати. Я розумію, ми просто хотіли поцікавитись. Немає чого цікавитись, все вільний. За словами старшого інспектора з особливих доручень Григорія Шимка, з управлінням ДАІ проведення робіт не було погоджено. Залізничники подали заявки щодо узгодження проведення цих робіт невчасно. Не отримали відповідних документів і в службі автомобільних доріг, які є власниками цієї території. Управлінням ДАІ була видана вимога про заборону проведення робіт до узгодження цього питання і підготовки належного об'їзду цієї автомобільної дороги, цього переїзду. Але залізничниками вимога ця виконана не була. Аби провести обстеження шляху, на якому виконуються ремонтні роботи, була створена спеціальна комісія. Встановлено, що кількість знаків, інформуюча водіїв, мінімальна, виготовлені з порушенням стандартів, не забезпечують і світлоповертаючу властивість, тобто в нічний час взагалі цих інформаційних панно водій не зможе побачити. Наразі рух через переїзд закритий. На період проведення ремонтних робіт автомобілісти і пішоходи змушені будуть змиритися з певними незручностями. Якщо пішоходи зможуть пройти через переїзд, то автомобілістам доведеться об'їжджати. Це велика незручність для них. Тож вам прийдеться вернутися і іншим шляхом прийти, тому що железнодорожний переїзд закритий на 4 доби, там проводять ремонт. Никаких ни предупреждений, ни знаков даже аварийного, это самое, что объезда или ничего не было. Плюс расходы, что бензин по этому самому, и объезжать сейчас куда-то надо искать. На сьогодні працівники ДАІ вживають заходи щодо належного інформування водіїв про визначену схему маршрутів об'їзду. Григорій Шимко зобов'язав виготовити необхідні таблички та схеми об'їзду. До залізничників поставлена вимога про термінове виготовлення цих знаків, які недостатній кількості були підготовлені і неналежним чином виставлені. Керівництво дистанції колії Григорій Шимко вручив припис на термінове усунення недоліків, які на сьогодні прогресують на цих ремонтних роботах. Крім цього, заборонено проведення робіт у нічний час. За невиконання вимог ДАІ керівництво Дарницької дистанції колії буде притягнуто до адміністративної відповідальності. Наталя Кириленко, Владислав Тягун, Віка, новини.